Вообще, лісгоспи Миколаївської це не ресурсна область. У нас дуже низька відсоток лісів, тобто у нас 4% це з лісосмугами. Це у нас на общу площадь Миколаївської області от 4% лісів. І наші ліси всі мають рекреаційне значення, ґрунтозахисне, це захисні ліси по оврагам, річкам, навколо міст і сел. Тому у нас немає ресурсу, щоб ми могли прожити, будемо так говорити, здобування деревини. То їх не можна вирубувати? Їх не можна вирубувати. Ну, ми проводимо якийсь відсоток невеликий санітарних рубок. Тобто для того, щоб санітарний стан насаджень не погіршувався, щоб вони були гарні, зелені, красиві, в них можна було відпочивати, щоб не було пожарів. Но щоб так, щоб прожити, це недостатньо. Основне наше. Ну, всю ж наші створювались наші лісгоспи для того, щоб це були спершу це були лісоморативні станції, щоб насаджувати ліси. Це були лісосмуги спочатку, потім масивне насадження, потім ліси вже коли це далі пішло. Тому у нас є люди, які садять ці ліси, які вміють це робити, які. У нас є механізми, але ми зараз не можемо садити ліси, тому що це дуже дорого. Посадка одного гектару лісу, це, мабуть, зараз, ну, зараз, щоб мені долар скаче, ГСМ, 2,5 тисячі гривень – це така посадка одного гектару. Плюс потрібен догляд до 3 років, чого я хотіла ж після сказати. Плюс ще треба збирати насіння за 2 роки, підготовлювати почву, це дуже великі кошти. У нас цих коштів зараз немає, ми не можемо виконувати свою основну роботу, тобто садити ліси. Ви зверталися до кого вже? Да, ми вже зверталися як управління, ми зверталися ще в тому році, в 2015 році вже зверталися. Ми зверталися, і в основному ми зверталися ще з нашою облдержадміністрацією, щоб вона зверталася на КМУ. Ну, деяких місяців, ми з управління, ми зараз до депутатів, до облдержадміністрації, на Кабінет міністрів, на Гройсмана, на міністра МінПК. На жаль, нам всюди відповідали, що не передбачено. Лариса, скажіть, будь ласка, діяла програма «Ліси України» так, як раніше було, і коли вона закінчилася, ця програма, як стало, як зараз живуть лісівники? Значить, коли програма закінчилася, звісно, фінансування прекратилося зовсім. Тобто, взагалі, ну, ноль, абсолютно ноль. Власних коштів підприємств вистачає лише десь порядка там в різних підприємствах від 10 до 20% від потреби. Тому наші лісгоспи зараз, для того, щоб не наращувати заборгованість по заробітній платі, да, яка потім штрафні санкції, вони мусять приводити людей на півдня. Є такі лісгоспи, де люди працюють 2 години. Ну, це не значить, що вони працюють 2 години і ходять вдома. Вони сидять 8 годин, отримують зарплату за 2 години. Дуже багато у нас, ну, практично всі, у нас 404 по списку члена профспілок в області, от з них майже 390, виходить, були за власний рахунок і на термін більше 15 суток. А скільки людей вже звільнилося? Звільнилися, з початку року звільнилося майже 10 чоловік, тобто виходить, майже там четверта частина. Всі люди звільняються за власним бажанням. Чому? Тому що при скороченні у нас немає коштів в лісгоспі виплатити їм необхідні. І люди розуміють, вони звільняються за власним бажанням. Зараз заборгованість є по зарплаті? Зараз заборгованості немає, тому що от останні от буквально 3 місяці ресурсні підприємства, це Тернопільська, Чернівецька, Київська, ще одна, я не пам'ятаю, нам надали безоплатної грошової допомоги в розмірі 2,5 мільйона гривень. Це сумасшедший день. Значить, це люди пишуть, кожен працівник пише, що я не проти, щоб відрахували від моєго заробітку, від мене заробітку. Кожен місяць люди нам віддають заробіток для того, щоб нам заплатили зарплату, щоб ми могли надалі от охороняти ліси. У нас зараз літо, чому так? Ми обично на пожароопасний період ми наймали додатково по області 276 чоловік. Для того, щоб це були наглядачі пожежі, вони ходили по лісам, вони затушували, загашували пожежі, невеличкі, у нас тому не було великих пожеж. Але в цьому році ми змогли наняти тільки 58 чоловік, тому що у нас немає коштів.
У нас є лісопожежні станції, це пожежні автомобілі, які гасять не тільки ліс, вони гасять поля, лісосмуги. В деяких місцях вони навіть гасять хати в селах, там, де вони знаходяться. Але на їх содержання, утримання не дали ні копійки держава. У нас державна лісова охорона. Державна лісова охорона прирівняна до правоохоронних органів. На утримання державної лісової охорони дано не копійки. Тобто навіть от так. Ще що? Тому, да, тому у нас зараз от у нас зараз збільшується кількість лісових пожеж і ну, такого вийшло. Ми не можемо, як сказати, вовремя побачити це. Ви лише по-русски говорите? Извините. Так, все, тогда все.